Трансляція, блядь, з лівого берега Дніпра, вон Антонівський міст там десь, трошечки, це Андрюшка, я Іван, на нашій землі. Богом даний, вон на Ірі, блядь, що від нього осталося, блядь, ну так тут виглядає після потопу, після прильотів, обстрілів, але ми тут знайшли, короче, випадково, от такий прикольний флагшток на одній з будівель. І вирішили, короче, у нас випадково в Андрюхи в кармані опинився наш жовто-блакитний стяг. Ну, та ми... це не направлено. Ну, будемо казати, що випадково. Він з'явився в тебе в кармані. І ми вирішили його вчепити на оцей ось гарненький флагшток. Що? Потримай, щоб не закрутився. А, да. Давай. От там якось закріпи, да, щоб він не падав. Ой, вибачте, що оце на камеру харкаюсь. Я сильно натягнув, да? Сильно попустив. Андрюха, шустрее, бо, блядь, дітей бо харлани, ми ж неба не запрашували. Обидять? Та накидають нам щас, блядь, как бы. Ми, конечно, на свої, блядь, він десь прильот, там дим, бачиш? Ну, він давно вже димить. Десь там, або там подачам, або, блядь, короче, десь щось було. Бля, доставай телефон, гімн включай, чи що, як піднімати буду. Є в тебе? В Ютубі знайди, він інтернет з собою, все добре. Ти б закріпив? Так. О, як майорить, а зверху як буде, під драконім дебілів трошки. Хай знають, що це наша земля, що ми тут. Ми тут були і будемо, і ще й в Краснодарі будемо. Ну, спочатку в Криму відсвяткуємо перемогу, а потім вже... Щось не то. Якийсь ремікс. Реклама. Да? Хочеш, щоб твій смартфон умів робити танець? Хочеш, щоб твій смартфон поміг так за листа? Хочеш? Все, вяжи. Слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!